Гарантувати безпеку у Чорному і Азовському морях. У НАТО готують пакет заходів. Поліграф і ретельна перевірка. Терміни аудиту в «Укроборонпромі» визначатиме уряд. Венесуелу лихоманить, Гуайдо погрожують арештом, хвиля протестів не стихає. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Російські бойовики знову б'ють з артилерії. Тричі відкривали вогонь із важкого озброєння 152-го калібру в районі Новозванівки на Луганщині. На більшості ділянок лінії розмежування гатили з важких мінометів. За добу окупанти випустили понад сотню мін. Зафіксовано 15 обстрілів. Минулої доби двоє українських захисників загинули та двоє зазнали поранень унаслідок бойових дій на сході країни. Загиблі – це кулеметниця Яна Червона та боєць Олександр Мілютін. Ворожий снаряд розірвався у бліндажі на позиціях 54-ї бригади. У Яни залишилося двоє малих дітей. Вогнем у відповідь армійці знищили трьох найманців, вісьмох поранили. Після півночі ворог не стріляв. Наш кореспондент Ігор Левенок напередодні побував на позиціях поблизу Авдіївки. Про ситуацію там, у його матеріалі. Передова в районі Авдіївки. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до наших нульових позицій. Обабіч поле скрізь заміноване. Часто трапляються сліди від вибухів, глибочезні вирви, щоправда, не свіжі. Ділянка фронту неподалік від Донецької фільтрувальної станції. Для них це вигідна позиція. Чому? Тому що відкрите повністю поле. Нам не вигідна позиція. Тому що вони знаходяться на висоті, а ми стоїмо. Ще півтора року тому тут точилися запеклі бої з танками та артилерією. Окупанти намагалися відкинути наших армійців від ДФС, над якою українські солдати встановили вогневий контроль. Та зусилля російських найманців успіхом не увінчалися. Вони намагалися зайняти цю позицію. Чому? Тому що їм вигідно відкрити повністю. Їхні позиції там, їхні тут. Супротивник з трьох боків. Ця позиція немов клин в обороні бойовиків. Наші солдати кажуть, і нині цей напрямок неспокійний. До того ж, окрім ворогів, які закріпилися на висотах, тут ще й по землі повзають небезпечні сусіди. Навіть в окопах слід бути надзвичайно обережними і дивитися під ноги, аби раптом не наступити на ось такий сюрприз. Це степова гадюка. Її отрута небезпечна для людини. І хоча ворожа артилерія наразі сюди не б'є, зате кулі свистять, та ось такі смертоносні залізяки прилітають ще й як. От, де тут вказана глінка, там ударився, виходить, тротил висипався, а ця болванка влетіла. По стеклу, може, 200, 300 були б всі, хто тут знаходився. Якраз у нас була перестрілка, працювали снайпера. Утім, українські бійці розповідають, зараз бойовики притихли, немов на щось вичікують. Та солдати певні, тут, в окопах, вони готові до всього. Є зброя, є забезпечення. У багатьох за плечима досвід ще тих гарячих боїв на початку війни. Кажуть, агресора не бояться, ба навіть навпаки. Нехай окупанти тричі подумають перед тим, як напасти на українців. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Контрольно-пропускний пункт Знутове на лінії розмежування закриють на реконструкцію. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Там зазначають, нікого не пропускатимуть із 5 по 7 квітня. За цей час планують оновити дорожнє покриття, під'єднати пункт до мереж електро- та водопостачання і водовідведення. Гарантувати безпечний прохід українських суден Керченською протокою та розширити масштаби повітряної розвідки у Чорноморському регіоні мають намір у НАТО. Про це напередодні на брифінгу у Вашингтоні заявила постійна представниця США при Альянсі Кей Бейлі Гатчинсон. Вона підтвердила, що вже сьогодні під час дводенної наради голови зовнішньополітичних відомств країн НАТО схвалять відповідний пакет заходів. На думку Гатчинсон, необхідно докласти зусиль, щоб країни Чорноморського регіону були вільними від російського втручання. Йдеться про пакет заходів, який зміцнює розвідку, повітряну розвідку, а також передбачає спорядження більшого числа кораблів країн НАТО в Чорне море, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку та Азовське море. Це дуже важливо також для Болгарії та загалом усіх держав Чорноморського регіону. Ми маємо бути упевнені, що ці води та країни у регіоні є вільними від російського втручання. Росія розміщує оборонне озброєння у Криму, а Крим – це частина України.
ЦВК опрацювала 99,88% електронних протоколів на виборах президента. Згідно з результатами, на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,23% голосів. Президент Петро Порошенко на другому місці. За нього свої голоси віддали 15,95% виборців. На третьому лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, у неї 13,39%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Володимир Зеленський та Петро Порошенко, має відбутися 21 квітня. І найсвіжішу інформацію з Центрвиборчкому маємо змогу отримати від Даніїла Снісара. Він на прямому зв'язку із ЦВК. Даніїле, вітаю тебе. То яка в тебе, які в тебе новини? Вітаю, Олександре. Ну, власне, на цю годину і досі не завершено опрацювання електронних протоколів. Станом на зараз ЦВК опрацювала 99,92% електронних протоколів. Від 10-ї ранку члени Центральної виборчої комісії відновили засідання із прийому та розгляду паперових протоколів із мокрими печатками. Власне, до ЦВК із ночі почали масово з'їжджатися голови окружних виборчих комісій. Як нам розповіли у Центрвиборчкомі, сьогодні планують розглянути щонайменше півсотні протоколів із мокрими печатками. На дану ж годину ця кількість складає близько 27 вже розглянутих протоколів із 199. Триває розслідування фактів фальсифікації результатів. Нагадаю, напередодні про факт фальсифікації заявили у Донецькій області. Члени територіальної виборчої комісії Мангушського району Донецької області стверджують, що є розбіжність у результатах, які були передані до ЦВК і оприлюднені на сайті ЦВК. Власне, кількість голосів одного із кандидатів була завищена щонайменше у 9 разів. Цим фактом зараз займаються правоохоронці. Також відкрито кримінальне провадження. У ЦВК також заявили, що планують завершити остаточний підрахунок голосів у першому турі вже за кілька днів. І, власне, важлива інформація для тих, для охочих змінити місце голосування у другому турі. Як нам розповіли у Центрвиборчкомі, це можна буде зробити, власне, лише після оголошення остаточних результатів виборів президента у першому турі. Необхідно буде звернутися до громадянам охочим, необхідно буде звернутися до відділів реєстру виборців і надати паспорт, а також документ, який підтверджує необхідність зміни місця голосування. Це може бути або договір оренди житла, або довідка із роботи. Особам, які прописані та зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, достатньо при собі мати лише паспорт. Тож, ми продовжуємо працювати у Центрвиборчкомі і у наступних випусках новин повідомлятимемо нові новини. Дякую, Даніїле. Це була остання інформація з Центрвиборчкома від Даніїла Снісара. Українці закликають кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Заклик поширили у соцмережах. На додачу, на сайті президента зареєстровано електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Наразі її підтримали понад 20 тисяч людей із 25 тисяч необхідних. Нагадаю, від дебатів перед першим туром кандидати відмовились. До перевірки «Укроборонпрому» залучать міжнародних експертів. На сьогоднішньому засіданні Кабміну урядовці мають визначити термін аудиту оборонних підприємств. Відповідний порядок денний опублікований на урядовому порталі. Нагадаю, напередодні Петро Порошенко звернувся до уряду з проханням організувати перевірку на поліграфі всього керівного складу «Укроборонпрому», зокрема тих, хто відповідає за фінансову діяльність. Результати президент попросив надати правоохоронцям. Перевірити діяльність «Укроборонпрому» має також Рахункова палата із залученням громадських організацій. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу Державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо,
хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу, і керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. На Рівненщині після щеплення померла 6-місячна дівчинка. Її вкололи одразу дві сироватки, а за 2 години дитина почала задихатися. Медики швидкою лише констатували смерть немовляти. Чому сталася трагедія, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Шапочка пахне нею, бодічок пахне, я її вже його вдівала. 17-річна Анастасія з Костополя досі не може повірити у те, що її донечки більше немає. Мама каже, дитя ніколи не хворіло. У мене в дитини ніколи не було ні насморку, ніколи було ні суплів, ні температури. У мене дитина навіть зуби переносила, і то спокійно. Без поноза, діти якось варакузять, а вона спокійна була. Трагедія сталася у селі Лісопіль, де мама з Фаїнкою гостювали у бабусі. Те, що малечі стало зле, першою помітила тітка. Вона почала зразу синіти, і губки зразу посиніли, і горло таке було набрякше. Визвали скору, ми в 16:14, в 16:40 геть приїхала тільки швидка. Вже викликали, підняли її таку за ручку, за пальчики, підняли пальчики. Кинули, каже, визивайте поліцію, вже ми нічим не поможемо їм. Рідні у смерті дитини звинувачують медиків, адже за 2 години до трагедії дівчинці зробили одразу 2 щеплення від гепатиту та поліомієліту. Вакцинували ось у цій амбулаторії в Костополі. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. А можна 2 щеплення? Можна. Можна 4 в день робити. Медики переконують, вакцина безпечна, зберігається, як того вимагає інструкція, у холодильнику. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10-дозний, ми щепили 6 дітей з 1 флакона. В жодної дитини не було реакції. Гепатит іде 1-дозний, і тому гепатитом ця серія іде в нас з жовтня місяця. Ми щепили багато дітей, ні в кого реакції не було. Чи є вона медиків у смерті дівчинки, обласні чиновники сказати поки не можуть. Порушень з боку медичного персоналу наразі ми не виявили, причому ми не можемо прослідкувати причинно-наслідковий зв'язок між настанням смерті і проведенням вакцинації дитини. Додали заключення. Удушення, від алергії удушення. Зі смертю Фаїнки рідні змиритися не можуть. Бабуся запевняє, вимагатиме покарання для тих, хто звів дитину зі світу. У поліції розпочали розслідування і чекають на результати комплексної судмедекспертизи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. У Львові у 8 вихованців дитсадка діагностували кишкову інфекцію. 3 з них зараз в обласній інфекційній лікарні, інших лікують амбулаторно. Ще близько 20 дітей з отруєнням удома, але до медиків наразі не зверталися. Малеча отруїлися у садку, стверджують батьки. Деталі знає Христина Гашенко. У різних відділеннях обласної інфекційної лікарні під крапельницями 3 дітей різного віку. У всіх один діагноз – гостра кишкова інфекція. На момент поступлення спостерігалося багаторазове блювання, підвищення температури в районах 38-38,5. Біль в животі, загальна слабість, нудота. 3-річній Даринці стало зле у п'ятницю, дорогою додому із садка. Підозрюю, що це могло статися після обіду, тому що дітки поїли і після обіду почали блювати. А що їли? Даринка, що ти гамала в садочку? Що ти гамала? Казала, що гамала м'яско і картоплю. У групі Даринки ознаки отруєння виявили у 15 дітей, каже Світлана Двирій. Садок, де виховується дівчинка, сьогодні зачинений. У закладі усе миють та прибирають. На кухні працівники зі слізьми на очах показують обладнання. Переконують, у них чисто та усе стерильно. У нас є сковорідка, ми в сковорідці тут жаримо. Після тої жарки ми запихаємо. От, духовка, в духовку, все ми запихаємо, дівчата. Одна обробка йде, в нас все йде. Ми ж нічого такого не робимо, що ми навіть робимо. Маємо ще одну духовку, яка працює так, ми ж все тут працюємо. Омлети, все робить, все в нас чисто, ви гляньте, чи це є грязне, чи в нас є чисте. Скажіть, будь ласка, чи ми маємо якийсь інтерес робити дітей? Ну, подумати. Логічно, подумати. Наші люди сюди. Чому отруїлися діти, завідувачка закладу коментує стримано. Я не можу коментувати, бо в мене нема лабораторних заключень.
Працівники обласного лабораторного центру відібрали проби у кімнатах, на кухні та взяли проби води. Втім, не знайшли найнеобхіднішого. На час перевірки у дитсадку не було жодного продукту харчування. І це мене насторожує ще в тому плані, що, скоріше всього, ця продукція просто була забрана, щоб не контролювати її лабораторно. Тобто дезінфекційними заходами добре промито вже все, що необхідно, і обладнання, в тому числі холодильний, і розділочний інвентар. Я боюся, що наші результати можуть вже бути недостовірними, на жаль. Результати відібраних проб в обласному лабораторному центрі обіцяють оприлюднити наприкінці тижня. Однак сумніваються, що все-таки вдасться виявити, чим саме отруїлися діти. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львів. Черговий конфлікт між прикордонниками та місцевими жителями на західному кордоні України. На межі Закарпаття із Румунією силовики зводять огорожу з колючим дротом. У відповідь молодики перекрили дорогу та почали їх провокувати. Чому виникло протистояння і чим воно завершилося, бачила Мар'яна Мартин. Державний кордон між Україною та Румунією у Закарпатті проходить посередині Тиси. З цього боку річка – українська територія, з іншого – Румунія. Нині українська сторона оновлює огорожу. Вже є колючий дріт. А поряд розпочали встановлювати стовпчики для сітки. Однак місцеві жителі проти. Ми хочемо ходити на рибу купатися, йде літо. Ми того не маємо доступу. Інші жителі ділового встановлення паркану вітають. Мовляв, вільний доступ до держкордону на руку контрабандистам. Через річку вони переправляють сигарети. Як можна ловити рибу або купатися? На вашу думку, комфортно? Не дуже. Ну? А там, де забор закінчується, прекрасний бережок. Саме на ділянці в Діловому фіксували найбільше порушень державного кордону, тому й вирішили впорядкувати межу у цьому місці. Уже установили колючий дріт, а згодом з'явиться сітка заввишки 2 метри. Сюди ж приїхали кілька десятків молодиків. Кажуть, контрабандистів серед них немає, лише рибалки та плавці. А зараз відвержимо. Невдовзі молодики перекрили трасу державного значення Мукачев-Ургатин та почали провокувати прикордонників. Одні забирали у них відра з бетоном, інші ламали та кидали у прірву щойно встановлені стовпчики для огорожі. Якщо протягом трьох днів не припиняють будівництво несанкціонованої огорожі у межах населеного пункту Ділове, значить, ми перекриємо дорогу республіканського значення Мукачево-Реготин на невизначений термін. Що? Зараз воно перекрите чи як? Ні, це просто так хлопці покурити вийшли. У сільраді переконують, облаштування державного кордону повинні погоджувати з місцевою владою. Прикордонники ж наполягають, йдеться про національну безпеку. Головним завданням Держприкордонслужби це є надійна охорона державного кордону. І з нашого боку приймаються всі зусилля, аби ці завдання виконати. Державну трасу блокували більше ніж годину, а чоловіки спортивної статури продовжували провокувати прикордонників. Поліція у ситуацію не втручалась. Дорогу розблокували лише після того, як прикордонники зупинили будівництво. Юлія Касян, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Лідера опозиції Венесуели Гуайдо позбавили депутатської недоторканності. Таке рішення ухвалила лояльна до чинного президента країни Ніколаса Мадуро Конституційна асамблея. Відтепер опозиціонерові загрожує затримання, адже у Венесуелі стосовно нього тривають два розслідування. Раніше Гуайдо також відсторонили від посади голови парламенту країни і заборонили йому протягом 15 років обіймати державні посади. Тоді Гуайдо заявив, що це рішення вже не має законної сили, оскільки Мадуро та усі підконтрольні йому структури більше не є легітимними. Тим часом протестний рух проти чинної влади у Венесуелі не стихає. Щодня у різних містах країни на акції виходять сотні людей. Під час однієї з таких демонстрацій у місті Камібас невідомі з гелікоптера обстріляли її учасників. Попередньо ніхто не постраждав.
Брекзіт укотре відкладають. Тереза Мей знову проситиме у Брюсселя відтермінування. Прем'єрка виступила з такою заявою після екстреного багатоденного засідання уряду. На думку Мей, цей крок необхідний, адже парламент не може ухвалити жодного рішення щодо форми виходу з ЄС. Спершу Брекзіт мав відбутися 29 березня, потім через невизначеність політиків його перенесли на 22 травня. Те, що угоди не буде ухвалено, покинути Євросоюз Британії доведеться раніше, 12 квітня. Убивча стихія вирує в Ірані. Масштабна повінь у північно-західних провінціях уже забрала життя більше, ніж 60 людей. Близько півтисячі постраждали. У країні понад 2 тижні тривають зливи. Найбільша кількість опадів припала на останні 2 доби. 141 річка вийшла з берегів. Паводки торкнулися 400 населених пунктів у 15 провінціях. Затоплені приватні будинки, ферми та держустанови. Заблоковані майже 2500 доріг. Зруйновані щонайменше 84 мости. Тисячі людей мусили покинути свої будинки. Під воду пішла майже вся провінція Люристан. Сусідній Хузестан теж загрожує повінь. Новий президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв має намір перевести казахську мову на латиницю. Про це він заявив в інтерв'ю одному з тамтешніх видань. Підкреслив, зокрема, що перехід відбуватиметься поетапно. Для цього вже навіть підготовано графік. Своє рішення аргументував таким чином. Мовляв, 90% інформації у світі публікують саме латиницею. І щоб не відставати в інформаційній обізнаності та розвитку технологій, треба модернізувати письменність. Як весело провести час у тюрмі, знають ув'язнені кенійці. Днями за ґратами в місті Кісуму влаштували талант-шоу та конкурс краси про організаторів і переможців. Далі в сюжеті. Сьогодні в Кодіазі будуть танці. Чоловіче відділення тюрми Кодіага на околиці міста Кісуму дає волю своїм емоціям. У цих в'язнів талант-шоу. Обирають найкращого танцюриста. Змагаються один з одним із волонтерами. Саме активісти проявили ініціативу і домовилися з керівництвом тюрми про незвичний вікенд для в'язнів. Ми виступили з цією ініціативою, щоб показати усім, що в'язні – це звичайні люди, які просто проходять реабілітацію. Як і всі, вони можуть помилятися, а кожен, хто уступився, має право на другий шанс. Не менше руху і в жіночому відділенні. Вихованки наносять макіяж і роблять святкові зачіски. Без дефіле в купальнику і здебільшого в однакових смугастих вечірніх сукнях вони вихиляють стегнами на імпровізованому подіумі під час конкурсу краси. Королевою тюрми Кодіага стає Доркас Чіпкемой. Ця жінка відбуває 15-річний термін. Я така вдячна людям, які прийшли до нас, щоб зробити в'язнів щасливішими. Нас часто обсідають тяжкі думки та переслідує депресія. Іноді навіть замислюєшся про суїцид. Але з волонтерами стає веселіше. Такі тусівки в тюрмі Кодіага організовують не вперше. Час від часу тут влаштовують модні покази, День Валентина і навіть проводять дні відчинених дверей. Наглядачі ініціативних волонтерів підтримують. Кажуть, соціальні заходи допомагають в'язням показати себе з іншого боку і попри скоєні перед суспільством злочини, відчути власну гідність. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Рідкісний діамант продали на аукціоні у Гонконгу. За коштовний камінь овальної форми покупець із Японії заплатив майже 12 мільйонів доларів. Торги тривали не довше 10 хвилин. Вага діаманта – понад 88 каратів. Його відшліфували з алмаза завбільшки 242 карати, знайденого у копальні у Ботсвані. Зазвичай ми не оприлюднюємо імен наших покупців, але цього разу попросили дозволу у нового власника, який є приватним колекціонером з Японії. Діамант назвуть на честь його старшої дочки. Надія на порятунок виду. Самець рідкісної болівійської водяної жаби нарешті знайшов подругу. Доглядачі звіринців схрестили пальці, адже Ромео – один із останніх відомих самців такого виду. Чекав на свою Джульєту 10 років. У нього навіть був власний профіль на сайті знайомств. Подружку йому знайшли під час експедиції в болівійських туманних лісах. Пара вже місяць разом, і самець на радість зоологам нарешті накинув на обраницю оком. Складно сказати, що може бути. Ми надто мало знаємо про репродукцію цього виду. Днями і навіть тижнями може нічого не відбуватися, а потім раптом швидко це станеться.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня, дивіться, вже 18:40. А я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на інтерв'ю.